Останній рік, яка вийшла. Я сподіваюся, що вона буде далеко не останньою, тому що в задумах ще планується видати книгу про історію церкви в підпіллі. Можливо, якісь інші плани, з якими, я думаю, з вами поділиться Святослав, ну і розкаже, зрештою, про це дослідження, яке, ну, мабуть, що дійсно є цікавим і унікальним, бо за всю історію Незалежної України подібного дослідження стосовно історії однієї із найпотужніших молодіжних організацій на теренах світу, спілки української молоді, не робив ніхто. За останній рік, тобто перед тим було у Бандерівці, фрагменти діяльності і боротьби, книга про українських січових стрільців, і тепер вже книга про Сум. Ця книга 10 днів тому була вже вперше презентована, це і друга така презентація, але перша презентація була в Чикаго, в Сполучених Штатах Америки, 12 травня, тому вже через 10 днів ми робимо таку якби презентацію вже на рідній землі і безпосередньо в Тернополі. Чим цікава ця книга, що вона є історією однієї з найдавніших українських організацій і однієї з найчисельніших. Сум було створено в 25-му році, ще в Києві підпільно було ліквідовано в 29-му році. В 30-му році організаторів Суму було засуджено на різні терміни ув'язнення, які вони відбувалися на Соловках, де були кінці знищені. Сум діаспорі. Дуже багато якби маловідомих чи невідомих сторінок історії. Зокрема, можна побачити цікаві листи патріарха Йосипа Сліпого до сумівців, фотографії, до речі, ще молодого священника Любомира Гузера, який був сумівським капеланом на таборах в Америці, а пізніше став патріархом Української греко-католицької церкви. Тобто тут є унікальні фотографії його молодих років. Є цікаві дуже фотографії різних акцій протесту, які відбувалися за кордоном. Зокрема, тут є фотографії, де, наприклад, поліція і сумівці, тобто акції, які робили сумівська молодь на захист дисидентів і політв'язнів в різних країнах світу. От, зокрема, тут є фотографії від спалення радянських прапорів до маніфестацій, які робили на час Олімпійських ігор в різних країнах світу. Фотографії голодування, які здійснювали за права дисидентів. Тобто дуже багато різних таких фотографій 60-70-х років, коли відбувалася така дуже активна боротьба сумівців у світі. Професори. Тобто тоді Павличко описував про те, як в військових таборах з цими жовтими прапорами вчили, як вбивати з крові чи без крові. Так що це теж дуже цікава історія, вона вже мало відома, її ще можна знайти в старих радянських книгах, але тим не менше ми повіднаходили те, що було вміщено в цих книгах, в різних газетних публікаціях. І тому вмістили ще такий окремий розділ. І також цікаво Ярослав Стецько та Сум, тобто теж наш земляк Ярослав Стецько з Великого Глибочка. І тут є вміщено цілий ряд звернень Ярослава Стецька до сумівців, які він робив фотографії Ярослава Стецька на сумівських різноманітних злетах і здвигах. Тобто теж такий матеріал, який має такий безпосередній стосунок до Тернопільщини. Інший розділ є присвячений 90-2000 рокам, зокрема, тут є, власне, і про Сну. Нагадаю, лише що в 89-му році, коли засновувався Сну, то тільки в Тернополі, в приміщенні актового залу педагогічного інституту, на той час зібралося 500 осіб, професори. Тобто тоді Павличко описував про те, як в військових таборах з цими жовтими прапорами вчили, як вбивати з крові чи без крові. Так що це теж дуже цікава історія, вона вже мало відома, її ще можна знайти в старих радянських книгах. Але тим не менше, ми повіднаходили те, що було вміщено в цих книгах, в різних газетних публікаціях, і тому вмістили ще такий окремий розділ. І також цікаво Ярослав Стецько та Сум, тобто теж наш земляк Ярослав Стецько з Великого Глибочка. І тут є вміщено цілий ряд звернень Ярослава Стецька до сумівців, які він робив фотографії Ярослава Стецька на сумівських різноманітних злетах і здвигах. Тобто теж такий матеріал, який має такий безпосередній стосунок до Тернопільщини. Інший розділ є присвячений 90-2000 рокам, зокрема, тут є, власне, і про Сну. Нагадаю, лише що в 89-му році, коли засновувався Сну, то тільки в Тернополі, в приміщенні актового залу педагогічного інституту, на той час зібралося 500 осіб.